Діалог між владою та землевласниками у Хмельницькому провели виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Обговорили одне з важливих питань щодо забезпечення енергетичної незалежності країни. Альтернативне біопаливо сьогодні, в принципі, в нагоді. Ми повинні вже починати цим займатися для того, щоб максимально швидко зробити все для того, щоб ми могли замінити частину палива своїм альтернативним. Наша країна багата на площі сільгоспогідь та потужних сільськогосподарських виробників, тому переробка відходів стала не лише додатковим джерелом, а й початком енергетичної безпеки. Біометан – це є насправді дуже актуальним. І ми бачимо перспективи, які сьогодні наші асоціації склалися. До 2030 року ми можемо мати 200 заводів, до 2050 року ми можемо мати 4 тисячі заводів, які можуть потенційно виробляти з цієї сировини, яка наявна сьогодні в Україні, як мінімум біля 22 мільярдів кубів біометану. І що фактично забезпечить на сьогоднішній час при нашому споживанні повністю Україну своїм біометаном, який замінить природний газ. Зберегти наявні потужності біогазу та біодизелю і наростити виробництво – це одне із ключових завдань. Ми даємо можливість аграріям продавати на внутрішньому ринку свою продукцію для виробництва біометану і біодизелю також. Це суттєво зменшує ризики від продажу на експорт. Тобто ми залишаємо продукт своєї країни, і це буде продукт з доданою вартістю. Це важливо. По-друге, це енергетична безпека країни, тому що ми можемо газ вже надавати в трубу і використовувати цей газ як в країні, так і експортувати її за межі нашої країни. У цьому питанні Хмельниччина – одна із передових. Аграрії області активно застосовують на власних виробництвах переробку побічних продуктів у сільському господарстві для виготовлення біогазу та біодизелю. 27 вересня саме з Хмельниччини перший біометан був закачаний в нашу транспортну газову систему. І це велика перемога. Україна, як мінімум, має потенціал за 2 роки, 25-26 року, вийти на об'єм 100 мільйонів кубів біометану виробництва. В грошах це приблизно 120 мільйонів євро. На цьому зупинятись не збираються. Фермери шукають усі можливі способи, аби посилити енергетичну незалежність нашої країни. У нас є розділене молочне скотарство, і в нас є велика кількість органічних добрив. Ми сьогодні дивимося, як їх ще більш ефективно використати. Ми переробляємо їх на компост на даному етапі, тобто ще більш органічне добриво. Але так як у майбутньому йде напрямок, умовно кажучи, зменшення викидів СО2. Для нас важливо переробляти наші органічні добрива, виробляти сировину з доданою якістю, і це і може бути якраз біометан. Ми з німецькими партнерами розглядаємо можливість будівництва біогазового заводу. Кількагодинні розмови. Учасники обговорили чимало проблемних питань та висловили позиції. Саме їх врахують до законодавчих змін, які дозволять покращити екологічну складову, а також підвищити енергонезалежність України. Олена Кошарська, Ростислав Маслов, новини, 33 канал.